кожного понеділка та середи. З 19-ї години на Європі Плюс. Ми намагаємось подивитись на світ під іншим кутом. Щойно у студії Європа Плюс відбувся ефір наш з людиною, яку ви знаєте як Горький Лук. Так він виглядає. Говорили рівно годину, і буквально через деякий час, може через день, через два, відео нашого ефіру ми спробуємо викинути вам, шановні, у ваші фейсбуки. Слухай, як тобі ефір сьогодні? Ах, втомився. Втомився. Не цікаво було? Так. Я не гнав Горький. Трохи. Ми чекаємо на ваші коменти, підписуйтесь на нас у Фейсбук і на Ютубі. Горький Лук, чекайте. І Саша. У програмі Олександра Лєрчука. Дабл 5.